Але зовсім не зайве, зважаючи на ситуацію в світі, який лихоманить від останніх подій у Сирії, бути насторожі та у всеозброєнні. Саме цьому й хочуть навчити українських фахівців американські спеціалісти. На семінар у Хмельницькій для цього прибули представники міжнародної програми експертного контролю в галузі нерозповсюдження ядерної зброї Міністерства енергетики Сполучених Штатів та програми з експертного контролю безпеки кордонів Державного департаменту США. Начальний курс зветься «Світ», адже стосується проблема населення усієї планети. Працівники Аргонської національної лабораторії Департаменту Сполучених Штатів Америки відтак діляться своїми напрацюваннями з українськими викладачами, які після таких навчань стануть тренерами-мультиплікаторами, себто будуть здатні поширювати набуті знання у всій митній службі України. Тож цими днями вітчизняні викладачі, котрі знову стали студентами, засвоюють інформацію про пошукові системи товарів подвійного використання в ядерній, біологічній, хімічній і ракетній сферах. А під завісу семінару спільно з колегами з-за океану розроблять план проекту запровадження курсу «Світ».